триває третій місяць гідного спротиву України російській агресії. Кожен свідомий українець робить посильний внесок у перемогу над ворогом. Але найбільші зусилля ціною власного життя прикладають Збройні Сили України. Дякуємо кожному воїну, кожному звитяжному підрозділу нашої армії, що тримають українське небо. Для підтримки бойового духу наших воїнів, їхньої віри в те, що вони мають надійний тил, колектив викладачів і студентів факультету педагогіки, психології та мистецтв Центрально-Українського державного педагогічного університету імені Володимира Виниченка за ініціативи ректора професора Соболя Євгена Юрійовича та кафедри мистецької освіти виконав гімн українських січових стрільців «Ой, у лузі червона калина». Бажаємо бійцям якнайшвидшої перемоги. Повертайтеся живими.